Мої вітання усім, хто щойно долучився до парламентського ефіру. Просто зараз у нашій студії про медичну реформу, а також про вимоги протестувальників під Верховною Радою говоримо із гостем. Вітайте, це заступник керівника фракції «Блок Петра Порошенка», народний депутат України Олексій Гончаренко. Пане Олексію, я вас вітаю. Вітаю вас. Отже, Верховна Рада розпочала розгляд медичної реформи. Питання для вас є дуже близьке і зрозуміле. Скажіть, у другому читанні, чи будете ви підтримувати урядові ініціативи? Завтра, я сподіваюся, ми закінчимо розгляд поправок, і після того, коли я побачу всі поправки, які ми розглянули, які підтримали, які не підтримали, бо багато поправок змінюють зміст реформи, як на гірше, так і на краще, тоді я остаточно визначуся. Але, в принципі, я налаштований позитивно, бо я розумію, що ситуація в охороні здоров'я є надзвичайно складною, надважкою. Якщо ми не почнемо щось змінювати, ми просто втрачаємо цю галузь. Якщо ви будете орієнтуватися на поправки, значить для вас є якісь моменти критичні, які саме? Безумовно. Для мене є критичні моменти щодо забезпечення безкоштовного, повністю гарантованого державою лікування дітей, породіль, людей похилого віку, соціально незабезпечених, швидкої допомоги. Тобто ті речі, які є безпосередньо, з чим стикаються люди кожного дня. Я хочу бути впевнений, що тут держава прогарантує 100% безкоштовну медичну допомогу тим, хто її потребує. Те ж саме стосується, мене турбує питання медичних протоколів, яким чином будуть вони працювати, яким чином буде працювати новий орган центра виконавчої влади, Національна агенція з питань здоров'я. То всі ці питання я буду уважно слідкувати і приймати участь в голосуваннях. Коли я побачу, що ідея реформи, щоб ми фінансували медичну послугу, а не існування якихось інституцій, які, можливо, нікому не потрібні, як сьогодні ми маємо приклад, будь ласка, я можу навести вам, Хмельницька область, райцентр, мені здається, Старі Синяви, де в центральній районній лікарні є пологове відділення, в якому одні пологи коштують державі 180 тисяч гривень. Чому така висока? А тому, що їх всього 15 на рік, але при цьому цілий рік утримується це відділення. Це за ці гроші можна породіллю відправити там в Майамі, вона народить і повернеться. А ще це нам каже про те, що насправді всі породіллі, які там народжують, вони ризикують життям і своїми дитини, бо лікар не може бути фаховим, якщо він приймає одні пологи на місяць. Це неможливо. Лікар – це в першу чергу практик, це не теоретик. І він має отримувати достатню практику для того, щоб бути здатним надати допомогу людині. Пане Олексію, але ви от навели доволі цікавий та показовий приклад. Чи дійсно для таких закладів, про які ви згадали, є небезпека закриття? От, зокрема, депутати говорять про також ризики для сільської медицини. Це існування такого закладу є небезпекою для людей. І, звичайно, що він не має існувати. Але яка буде альтернатива? Альтернатива дуже проста. Створюються госпітальні округи, в якому в одному райцентрі кажуть, давайте, ось ми бачимо нашу територію, ми розуміємо, що можна доїхати, є дороги в нормальному стані. І ми кажемо, давайте в нашому райцентрі ми збережемо пологове відділення, але воно буде реально там, буде мати завантаження, буде працювати реально. В нашому ми залишимо там центральну районну лікарню, яка буде надавати такі види медичних послуг. І тоді ми розуміємо, ось ця територія, вона покрита мережею для медичних закладів, для того, щоб надавати послуги. В першу чергу зараз мова йде, звичайно, про сільську місцевість, мешканцям цієї сільської місцевості. Все, немає жодних нас проблем. Ми об'єднали зусилля, але сьогодні існування такого закладу, як я вам розказав, це небезпека не для лікарів, це небезпека для людей. Ну і для лікарів також, бо вони будуть нести відповідальність потім за те, що вони зробили, не дай Боже. Тому, якщо ця ідея, ідеологія реформи і при цьому, підкреслюю, безкоштовна медична допомога, повністю гарантована державою для тих категорій, які я назвав, буде забезпечена, я буду голосувати за цей закон. Пане Олексію, а стосовно оплати, це питання, яке ви поставили на перше місце, і дійсно воно турбує усіх громадян. Що, на вашу думку, може стати платним, і коли ми побачимо повний перелік у тих послуг, які будуть входити в базовий пакет? А всі ці послуги будуть обраховані і затверджені Верховною Радою України. Як частина, як додаток до державного бюджету України. Тобто, нарешті ми виходимо в ситуацію, коли ми кажемо, наприклад, там, якісь стоматологічні послуги, косметичні, якісь там інші речі, необов'язкові процедури, да, інші речі. Це те, що може бути платним. Це те, що може бути платним. І ми кажемо, будь ласка, людина
ось бачить розцінки, вона знає, скільки це коштує. Ще одна історія, що може бути платним. Ми розуміємо, що є там перелік якихось необхідних процедур і буде черга. Тобто держава сплачує певну кількість цих процедур. Але, можливо, виявиться, що там комусь треба почекати в черзі для того, щоб отримати цю послугу. Якщо це не загрожує життю людини чи там якимись тяжкими наслідками, то далі людина може сама для себе вирішити, чи чекати, чи сплатити, і не чекати нічого, якщо вона має відповідні фінансові можливості. Але сплатити не комусь там в карман, не зрозуміло за що, не зрозуміло як, а по тим тарифам, які затверджені державою, які є реальними, і кожна людина розуміє, оце стільки коштує. Тоді, я вважаю, це є нормальним. Тоді люди, які соціально є незабезпеченими, вони можуть почекати. Якщо це якась термінова річ, вони терміново отримують медичну допомогу, нічого не чекаючи, абсолютно безкоштовно. Якщо ті, хто хочуть мати швидше допомогу, можливо, в більш якомусь там кращому чи приватному закладі, будь ласка, йдіть, ви знаєте, скільки це коштує. Пане Олексію, ну і завершуючи цю тему, ви сказали, що за вашим прогнозом в четвер можна буде вийти на остаточне рішення. Що далі, враховуючи вимоги протестуючих під парламентом? Що стосується вимог протестуючих? Ну, депутатська недоторканність. Я завжди голосував, фракція БПП завжди голосувала за ліквідацію, за зняття конкретної недоторканності з конкретних осіб. Ну і, власне, президент вніс. Президент три роки тому вніс цей закон. Одним з перших, який він вніс до нової Верховної Ради, де було обмеження суддівської і ліквідація депутатської недоторканності. Ми проголосували в першому читанні, але далі стільки тягнули часу, бо Рада не хотіла голосувати за це, що потім ми вже прийняли судову реформу, де вирішили питання обмеження суддівської недоторканності, і президентський закон перестав бути актуальним, бо він більш не відповідає тексту Конституції. Тобто той процес, який розпочався, він також втратив свою... Безумовно, ми маємо розпочати все це спочатку і проголосувати в першому читанні. Я готовий це голосувати був вчора, я готовий це голосувати завтра. А в мене інше питання. Там кажуть організатори протестувальників, ми будемо тут стояти, поки вони це не зроблять. А ми ж, ну, люди, які там стоять, не всі це знають, бо я вчора з ними розмовляв, деякі більшість цього не знає. Але зміна до Конституції – це дві сесії. Одна 226, інша 300 голосів. І ще висновок Конституційного суду. Ну це щонайменше, це півроку. Півроку вони будуть стояти? Тобто кінець зими, початок весни наступного року, так? Ну, це весна, це найкращий випадок, це якщо буде 300 голосів. Але друге питання. Я бачу організатори цієї акції, вніс президент зараз законопроект. Він каже, я вже вносив законопроект про ліквідацію депутатської недоторканності тут і зараз. Депутати за це голосувати не хочуть. Ну, це видно. Кого там обманювати? Коли ми знімали недоторканність з Лозового, 178 голосів. Як зараз неважливе прізвище, Лозовий, Іванов, нема різниці. Але є логічні... 178 за того парня, а тут 300 треба за себе. Ну які є шанси? Ніяких. Тому я закінчу просто думку. І президент каже, тоді хлопці, хоча б давайте ліквідуємо це з наступного скликання і вже назавжди. І це єдиний компроміс, який дозволить, як на мене, це прийняти. Я буду голосувати і зараз, і потім, мені все одно. Але я бачу, що багато депутатів не будуть цього робити. Якщо ми хочемо досягнути результату, то пропозиція президента є найкращою. Але я вчора чую від організаторів, нам це не підходить. І тоді я розумію, що насправді вони нічого не хочуть вирішувати, а вони хочуть просто протестувати. Їм потрібен виключно політичний піар. Але якщо парламент зробить, принаймні, оцей крок, можна ж розпочати, так, в першому читанні розглянути законопроект. На вашу думку, це зніме той ажіотаж навколо цього питання, чи навряд чи? Я впевнений, що парламент зможе проголосувати це в першому читанні, але точно так же я дуже маю великі сумніви, що парламент зможе це проголосувати в другому читанні. Я кажу це відверто, сьогодні і зараз. Бо коли наступить день розгляду в другому читанні і не доберуться голоси, я буду голосувати і в першому, і в другому читанні. Але я просто хочу, щоб нас люди почули і зрозуміли ситуацію, яка є реальною. Ажіотаж, він нагнітається штучно, абсолютно штучно. Вимоги, які ми зараз чуємо, вони штучні вимоги. Бо коли сьогодні ми розглядаємо медичну реформу, нам зривають засідання, це вимагаючи виборчу реформу, але вибачте, в нас що, вибори сьогодні? На завтра вибори? Чи післязавтра? А ось медична допомога – це те, що необхідно тут і зараз. Організатори акції фактично, ну, знаєте, як кажуть, прокололись. Тобто вони відверто кажуть, ми хочемо дострокові вибори і виборчу реформу. Ну, а щоб було з чим йти на дострокові вибори, оця вимога про зняття депутатської недоторканності. Все. І ось, в принципі, вся історія, більше нічого. Саме цікава історія з антикорупційним судом. Вони кажуть, ми вимагаємо прийняти закон. Законопроекту нема.
Венеціанська комісія сказала, обидва законопроекти так, з негативним висновком. Оба, вона каже, один не підходить, інший не підходить. Вона каже, президент має внести повністю узгоджений законопроект, досконалий. І тоді розглядати його. Але ж його не існує на сьогоднішній день. Чому? Бо Верховна Рада його не зробила. До кого ж тоді це звернення? Я ж не розумію. Що ми вимагаємо від президента? Що ми вимагаємо від депутатів? Скажіть, що я маю проголосувати там пане зараз? Пане Олексію, скажіть, як швидко можна з антикорупційним судом принаймні вирішити це питання? Адже ми знаємо, що в бюджеті на наступний рік кошти на його створення вже передбачені. Я можу відповідати за себе. Я готовий голосувати за цей закон. Але я не хочу бути спеціалістом в медичній реформі, в антикорупційному суді і в усіх інших питаннях. Я не є юрист. Я не можу написати цей закон і не хочу це робити, і не буду цього робити. Бо я в цьому не розуміюсь. Я чекаю. В нас є юристів у Верховній Раді, повірте мені, є надзвичайно багато. Тоді я чекаю від наших колег законопроекту, який отримує позитивний висновок Венеціанської комісії, бо це Рада Європи, це незалежний орган, який не залежить ні від нашої опозиції, ні від нашої коаліції, ні від кого. І який скаже нам, так, цей закон відповідає європейським нормам, і я готовий йти в зал і голосувати за нього. Але сьогодні такого законопроекту немає. Пане Олексію, ну і ваше бачення того, що з парламентською роботою далі, адже медична реформа – це четверта, по суті, і остання із топ-4 анонсованих на цю осінь реформу. Я вам можу продовжувати. Насправді, це надзвичайно важливо. Хочу нагадати. До речі, знаєте, я думаю, чому під цей ажіотаж саме зараз це так штучно створюється. Бо насправді Верховна Рада продемонструвала, що може працювати, і бачите, що відбувалося. Мікрофони ламали, 4,5 тисячі правок. Ну вже не знають, що зробити, щоб зірвати роботу Верховної Ради. Не вийшло зсередини, давайте ззовні, давайте заблокуємо, давайте будемо лякати депутатів, давайте будемо нападати, давайте щось робити, щоб ця Верховна Рада не працювала. Скажіть мені, будь ласка, на чий млин лється вода? Це кому допоможе? Громадянам України, якщо Верховна Рада буде повністю заблокована і не буде працювати? Або агресору допоможе? Або це якось підвищить імідж України в очах світу? Або це нам допоможе отримувати допомогу від наших партнерів? Або це зробить економічні реформи можливими? Ну що це дасть? Тобто всі ті люди, які просто протягом півтора місяці намагаються знищити, зірвати, закрити роботу Верховної Ради, що вони роблять і на кого вони працюють? Ну, власне, на сьогоднішній день цього не вдалося зробити. Будемо сподіватися, що і далі компроміс. Вони вже не знають, що вирішити. І чоловічі туалети підпалювали. І вже, я не знаю, ну, дійшли вже до якогось, ну, просто маразма. Я вибачаюсь, до маразма ми дійшли. А вони не знають вже, що ще зробити, щоб просто не дати Верховній Раді працювати. Мені це прикро, бо я хочу працювати. Я приїжджаю в Київ для того, щоб працювати, щоб приймати закони, щоб приймати постанови, бо це моя робота. А в них виходить робота підпалювати чоловічі туалети? Будемо сподіватися, що все ж таки робота буде такою, якою вона потрібна бути. Я вам дякую за цю розмову. Я дякую вам. Олексій Гончаренко, заступник керівника фракції «Блок Петра Порошенка», народний депутат України, був гостем нашого ефіру.